Якщо б я побоявся, сказав, та ні, я не дам оці гроші. Можливо, б цього бізнесу не було. Почав там давати рекламу в газеті, навіть на перехрестях стояв, роздавав, знаєте, як оці, які стучать в окно, візьми, так? Да? Все, що можна придумати для безпеки нерухомості, все у нас є. Тут із кусків металу з'являються двері, які захищають наші домівки. Неможливо вдома зробити, да, тому що такої великої пічки там на 3 метри немає. При будь-якій втраті ми купуємо досвід. Головне не замирати, а рухатись і продовжувати життя. Чи надійно захищені ваші двері? А може ви, кожного разу виходячи з дому, хвилюєтеся за ваше майно? Сьогодні ми розкажемо вам, як надійно захистити будь-що. Бо маємо справу з людиною, яка 13 років захищає нерухомість від злодіїв. Це Сергій Ковалевський, власник Центру безпеки. Він на нас вже чекає. Сергій Ковалевський народився 5 квітня 1991 року у селищі Слобожанське Дніпропетровської області. Закінчив Придніпровську державну академію будівництва та архітектури. Підприємець – власник Центру безпеки. Одружений, має 2 дітей, займався карате, любить подорожувати з родиною. Сергію, добрий день. Добрий день, Юля. Рада вас бачити. Я вас теж. Чому Центр безпеки? Що тут особливого, чого немає більше ніде? Тут зібрано все, що потрібно для безпеки нерухомості. Сейфи, двері нашого виробництва, великий вибір замків і фурнітури для дверей, навіть решітки просувні для вікон, для скляних конструкцій, сигналізації українські і смарт-замки. Чи знаєте ви, що таке розумний замок? Кого він може не впустити і як ним керувати на відстані у декілька тисяч кілометрів? Це так виглядають смарт-замки. Найновіший замок, який йде з Face ID, який може по обличчю відкривати вам двері. Головне не перефарбуватися, не зробити собі губи, брови і все інше. Да, і після гулянки не приходити сильно. Чи бували такі казуси, коли він не впізнавав людину? Можливо, він не може впізнати. Зуби полікували, щоку роздуло. Тому у нас є дуже багато варіантів відкриття. У нас є відбиток пальця, пароль, картка, смартфон. Переваги таких смарт-замків і чим вони цікавлять людство саме зараз? Ми вже давно там перейшли з кнопочних телефонів на смартфони, а зв'язки ключів досі ми носимо. Це також діджиталізація просто ваших дверей. Ми можемо бачити, хто коли приходив, можемо давати доступ, забороняти доступ. Багато проблем, які з механічними ключами, вони зникають просто. Скільки років вже було випробування таких замків, і чи можна сказати, що це замок майбутнього? Років 20 назад вони почали з'являтися. Ми якраз цю технологію привезли, щоб реалізувати для українців найкраще сучасне рішення для дверей. Це тільки для багатіїв? Чи людина з середнім достатком може скористатися такими замками? Такі замки там від 4 тисяч гривень коштують на даний момент. І, звичайно, є моделі дорожчі, більші, краще, є простіше. Чи є ще інші види смарт-замків і які з них, на ваш погляд, найоптимальніші? Є, звичайно, варіанти і для калітки, і для металопластикових, алюмінієвих дверей, для міжкімнатних, для кабінетів. Зовсім різних систем, з різних матеріалів можна ставити прямо на вулиці під зовнішніми впливами і все буде добре працювати. Говорити щось треба йому? Ні, говорити не треба. Сім-сім відкрийся, не треба казати. Хто має доступ, це та людина, яка є власником такого замка. Є декілька варіантів. Є головний адміністратор, можуть бути другорядні адміністратори, можуть бути просто користувачі. І в залежності від рівня доступу у вас різні можливості, і вони теж налаштовуються. По телефону можна там дати доступ чи заборонити на будь-який час, який потрібно. І головне – це дистанційно. Тобто людина може працювати віддалено, в безпечному місці, в іншій частині країни зовсім, і розуміти, що там з їхніми дверями, з приміщенням. Немає інтернету і немає зв'язку. Що в такому випадку ми можемо робити з таким замком? Як ми його будемо відчиняти? Замок повністю автономний, де у нього все живлення всередині, там батарейки або акумулятор. І якщо у нас немає інтернету, ми не можемо віддалено відкрити його. У нас завжди є можливість відкривати його механічним ключем. Чому Сергій захопився цією справою і що вже вдалося зробити, будемо дізнаватись. У мене було велике бажання 18 років власну автомобіль купити.
І я працював різними роботами. Шпаклював і мулером був. Мене познайомило з іншою людиною, яка займалася якраз замками. Виявило, що потрібно купувати інструмент. У мене було 2000 доларів, які я збирав на автомобіль свій перший. А давай, настрій, як би часто буває. Взяли і поїхали з моїми грошами в Київ купувати інструмент для відкриття замків. Почались перші виклики, і він зник. У мене є оцей інструмент, який я не знаю, я що з ним робити, кому він потрібен. Зникає людина, і все. Немає знань, немає клієнтів, нічого немає. Я почав там давати рекламу в газеті, навіть на перехрестях стояв раз-два. Знаєте, як оці, які стучать в окно, візьми. Да? Я став старостою в своєму університеті, і мені потрібно було швидко доїжджати до людей. Тобто вони не готові були, щоб я там, знаєте, з чемоданчиком їхав там на трамваї. У мене були студенти, яким вже були в них автомобілі, типу, коли їх там відмазував від лент, як староста. Вони якби і собі, і мені заробляли гроші, і почався цей напрямок розвитку. Свої перші гроші Сергій почав заробляти ще в школі. Продавав фрукти та овочі, які вирощував разом з бабусею. Потім років 14-15 вже там вирощували там з батьками свої якісь овочі, фрукти. Я вже сам стояв на ринку, вже сам продавав. І це теж така супершкола продажів. Отримати, втратити і знову вкласти. Немає гарантії, що це спрацює. Ви все одно йшли на ризик, якби не вийшло. Багато ж людей бояться ризикувати. Якщо б я побоявся, сказав, та ні, я не дам оці гроші. Можливо, б цього бізнесу не було. Нібито налагоджений бізнес і все вдалося зробити. Автомобіль ви купили, починаються невдачі, так? Ні, починаються вдачі, а між ними чорні полоси бувають. Ось так скажу. Як це виглядало, як ви виходили з різних ситуацій? Велика така невдача була на той момент. Це пограбування автомобіля, з яким багато інструменту було, там і замків. Це глушилка GSM, да, прийшли, розбили вікна. Товару було багато, це був такий бусик. Знайшли цих злодіїв? Ні, злодіїв не знайшли. Потім шукав по ломбардам цей інструмент, тому що там він рідкісний, там замки і все інше. 1010 доларів туди йшло. Дорожче, ніж машина була. По досвіду на теперішній час головне не замирати, а рухатись і продовжувати життя. Не вкладати, умовно, там всі замки в одну корзину, да, як кажуть. Але ж щось залишилося, можна було ще далі працювати. Да, залишилась там команда, яка вже формулювалася, у них є якийсь інструмент залишився. Звичайно, це щоб поновити все фінансово навіть і фізично, це потрібен був час та місяці для цього всього. І вже я не робив так, як робив до цього, там вже більше диверсифікація була. Не боятись головне. Цей досвід вам дав можливості, можна сказати так. При будь-якій втраті ми купуємо досвід. Як Уінстон Черчилль сказав, за безпеку треба платити, а за її відсутність розплачуватись. Якими повинні бути двері, які надійно захищають нашу оселю? В першу чергу це безпека, щоб все, що ваше там всередині, воно залишалось вашим. Друге, це, звичайно, дизайн, комфорт. Це інвестиція в майбутнє на десятки років. Які матеріали зараз використовуються найчастіше, щоб ці двері справді були надійними? Використовується метал 2-3 мм мінімум. Повинна бути спеціальні морганцеві пластини. Це сплав металу, який дуже важко просверлити, перерізати, ось механічно, щоб захистити. Кули непробивні, ну, є такі запити, щоб не від людей захищатись, а від уже уламків, від ракет. Коли треба захист максимально зробити, тоді навіть проєм сам, там де двері ставлять, спеціально треба укріплювати, щоб не було такого, що двері витримали, а зовнішні частини вокруг дверей не витримали. На що направлений соціальний проєкт, яким ви опікуєтесь? Ми допомагаємо протезному центру в Дніпрі. Частину коштів від заробітку, від нашого, перераховуємо туди. Допомагаємо там безпеці людям, і ще й ми допомагаємо людям оновити свої кінцівки, фактично, які втратили із-за повномасштабного вторгнення. Ми з вами на виробництві. Саме тут відбувається виготовлення дверей. Так, тут із кусків металу з'являються двері, які захищають наші домівки. Готов все показати і розказати. Ходімо. Супер, ходімо. Скільки цехів має виробництво дверей? 3 цеха має, щоб народилися ці гарні двері. Перше, це метал,
він заїжджає, нарізається, зварюється, приварюється лист металу, спеціальні бронепластини. Потім це все фарбується, приїжджає сюди на цех, зборки, вставляються всі замки, встановлюються декоративні панелі, перевіряється все і потім вже їде до клієнта на монтаж. Ми спеціалізуємось на тому, щоб зробити і безпечно, і будь-яких розмірів, і побажаних. Які найміцніші двері? Найміцніші двері залежать від кількості ребер жорсткості. Ребра жорсткості по всій конструкції, як у нас кістки у людини. Потім гарний лист металу, там 2-3 мм. І потім ще бронепластини, які захищають замки. Звичайно, потрібні якісні майстри, які будуть досвідчені, тому що правильно треба приварити. Це фах, який там не один рік треба вчитися. Нормально треба їх пофарбувати, щоб ніде ніяких цяточок і так далі було. Щоб візуально було насолодження. Змонтувати правильно, теж закріпити і так далі. Конструктивно. Тому що в нас же ж конструкція власного виробництва. Ми сконструювали якраз двері, які максимально захищають приміщення. Хто займається ідеями і хто робить такі конструкції, які можуть захистити максимально? От максимально якраз от це моя більша парафія – зробити конструкцію, придумувати її. Скільки потрібно зробити шарів для того, щоб двері виглядали дуже ефектно? Два шари наносяться. Перший – це ґрунт, то, що ми зараз бачимо на дверях, а другий – зараз будемо фарбувати. Що для нього потрібно, для цього процесу? Які засоби? Потрібно, щоб був компресор, була фарба і, звичайно, супермайстер, який якісно і з великим досвідом це робить. Чорною фарбою фарбується? От зараз? Зараз чорною, але клієнт сам вибирає кольор. Можна хоч рожевою, хоч фіолетовою, хоч жовтою, білою, якою захоче. Наносить на 100% виробу, якраз захищає від корозії в першу чергу. А фарба – це вже декоративний елемент, який дає колір, який клієнт вже вибрав по дизайну. Скільки років тримається ця фарба? Ця фарба тримається 10-15 років, ми даємо 5 років гарантії. І головне – це для вулиці нормальний варіант. Є навіть калітки, які фарбуються, тобто без навісу повністю, і зі всіх сторін сніг, дощ і так далі йде, ніяких проблем з цією фарбою немає. Залежить від того, як якісно пофарбується, щоб правильно краска лягла, щоб не було десь більше-менше і щоб все профарбувалося. Зробити таке в домашніх умовах ні в якому разі не можна. Це тільки виробництво. Неможливо вдома зробити, да, тому що такої великої пічки там на 3 метри немає. Підготовлені двері завозяться в піч і починають прогріватися. До якої температури їм потрібно нагрітися і скільки градусів має піч? Двері заїжджають в пічку і там нагрівається температура до 180 градусів, щоб фарба повністю запіклась і надійно захищала метал і двері виглядали як нові 10 років. Дружина Сергія в усьому його підтримує, а двоє синів вже мають приклад наполегливого батька. В нього великі амбіції і багато бажань. Коли він казав, що він щось хоче, я казала, що так, треба пробувати, бо не попробуєш, не дізнаєшся. Коли познайомилась, я знала, що він на той момент займався тільки відкриттям і встановленням замків. Любов один до одного – це дуже важливо, бо без неї, мені здається, і сім'я не сім'я. Ваша дружина все ж знала, що ви будете займатися бізнесом, а вона хотіла працювати окремо від вас? Чи намагалася створити своє власне ім'я? Так, вона займалась макіяжем, тобто вона сама на себе працювала. Кабінет був, повністю відкрила, розвивала там як особистий бренд. Ви хотіли би, щоб ваші діти пішли вашим шляхом, продовжували вашу справу? Звичайно, мабуть, так, але я вважаю, що вибір повинен бути у кожної людини свій. Тобто, якщо у нього є, наприклад, хист до танцювання чи малювання, чи там, не знаю, там до математики, то краще людина буде реалізовувати своєму напрямку, який йому по душі, чим нав'язувати якусь таку історію, що от тут повинен бути. Які принципи виховання має ваша родина? Стараємося радувати, стараємось кудись там повести, щоб цікаво було.
Куди їздити? Чи є в Україні у війну можливості поїхати з дітьми кудись? Так, да, є можливості. У Чернігів їздила, там, у мене була виставка, і родина там відпочивала, і я з'єднував якраз дві частини. І на виставці чуть побув, і вони відпочили. Так само їдемо там скоро в Умань, це теж. І навчання буде моє особисте, і з родиною теж час провести, відпочити на вихідні. Діяти за будь-яких обставин, навчатися і не сумніватись, а вірне рішення знайдеться обов'язково. Які амбітні цілі ви для себе вже поставили і до чого хочете йти? Коли зроблена якась річ, краще за неї розказати і не бути балаболом, а от на ділі показати, що от досягнення. Ну, на сьогодні чим ви вже задоволений? Є два малюка дуже класних, є власний магазин, є інтернет-магазин, є класна команда. Вдома ви вмієте готувати щось? Прати? Да. Прибирати? Да. А що готуєте? Є якісь трави улюблені? Чи коронні, може, ваші? Романтичну вечерю приготувати? Ні, зазвичай вечерю не я готую. Борщ ніколи не готував, ну, якогось нема бажання. А от щось з тіста, з таким, да. Всякі сирники, всякі запіканки, такі штуки, да, я готую. Буває там щось мучне, там навіть піцу, там якусь, ну, там, пірог який зробити, да, це виходить. Сніданки там через день фактично готую, да. А діти люблять вашу, да, їжу? Да. Ну, старший же їсть дуже любить, да. Радіє. Міксер, наприклад, робиш, він каже, дай, стає на столо, бере міксер і щось там питається, старається, допомагати. А з чим піца? З якими наповнювачами? Сир, м'ясо, ну, частіше сир. Якось сирна дуже родина вийшла. А яке ваше хобі? Подорож, мабуть, якщо так можна сказати. А де ви вже були? В яких країнах, містах? Там тут пальців не вистачить. Так вийшло, що ми з дружиною дуже багато подорожували. Нам дуже подобалось мандри на автобусі. Бачиш набагато більше реального життя. Тому що зазвичай, коли там приїжджаєш кудись на чомусь, просто приїхав і зупинка, і ти там, ну, біля там якогось міста і все. Мало хто знає, наприклад, що у Франції є дюни, як в Африці. Тобто просто йдеш, і там отакі дюни, насипи там кілометрові цього піска. Просто ходиш, як в воді десь в Сахарі. Автобусом дуже багато приїжджаєш. Бачиш більше реального життя, не туристичного, а реального. Як можна бізнес розвивати, готувати сніданки зранку, ходити спортом займатися, їздити в подорожі, виховувати дітей? Це як взагалі? У мене є просте там правило, яке із життя виходить, що відпочинок – це зміна виду діяльності. Коли ми нічого не робимо, воно якось погано впливає і на енергію, і на бажання щось робити. Той же самий спорт, трішки відпочив, видих, то навпаки енергії ще більше з'являється. Тому потрібно постійно щось робити, і воно буде. А ще там не вживати алкоголь, не курити і здоровий спосіб життя робити. Все. Ваша мрія? Займемо в всьому мірі. Що ви не можете терпіти? Негативних людей. Що найбільше любите? Подорожі. Чим ніколи не поступитись? Свободою. Про що шкодуєте? В деяких моментах нерішучістю. Перед чим не встоїте? Перед можливостями. Ніколи не пробачите? Зраду. Сьогодні ми познайомилися з Сергієм Ковалевським, бізнесменом, чоловіком, який розпочав свою справу з нуля і став прикладом для багатьох українців.